Всім привіт! Презентую вам лот. Це набір для дитячої творчості. В цьому лоті присутні дві упаковки таких фарб. Вони, до речі, світяться в темноті. Та воскові олівці. Такі неонові, вони теж світяться. Їх 16 упаковок буде. Загалом 18 штук в лоті. Вартість 640 гривень, а собівартість однієї упаковки всього 36 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!